І всі казали, на що ти туди йдеш, сьогодні треба там Дніпру програти, максималізм. Хотілося забивати, трошки образливо, і там ні про що не треба було думати, тільки є баскетбол. Друзі, вітаю, у нас продовження розмови з легендою львівського баскетболу Ярославом Зубрицьким. Відео про баскетбол 90-х ви зможете подивитися, десь тут в куточку буде посилання. А сьогодні ми будемо говорити про баскетбол 90-х, нульових і 10-х. Почнемо ми з 99-го, правда, року, та, тому не зовсім обмовка з переходу в Одесу. Одеса – це теж була єдина пропозиція, чи ще хтось пропонував? Тому що тоді вже трошки більше подивився. Ні, Одеса тоді була така єдина пропозиція. І всі казали, на що ти туди йдеш. Там Лебедин, це Віталій Олександрович, такий специфічний тренер. Але, скажімо, така була момент фінансова складова, і на той момент запропонували, я пішов. І такий був для мене, як емоційно все, перехід в Одесу був важкий. Не дуже хотілося мені з Києва переїжджати, і я досить думав, на що я це зробив. Але, як показав далі, це був правильний вибір, тому що… Найуспішніший період в Україні. Так. Віталій Олександрович досить багато давав мені ігрового часу. Я досить багато іграв, і це був хороший період. Ми якраз той рік, 99-2000, ми другі були, а 2000-2001 це виграв чемпіонство. Це, да, єдине в Україні. Один раз, да, я виграв. Це так не образило, стільки років відіграти в українському баскетболі за таку велику кількість і топ-команд, і тільки раз чемпіоном став. Добре, що він хоч був один раз, і я щасливий, бо могло б не бути таке то. Наскільки в Одесі виросла заробітна плата? Тому що, що нульові – це ж такий період після кризи, і багатьом здається, що це був один з кращих періодів в Україні, тому що українська економіка боргів не мала, розвивалась, тоді багато хто платив. Якщо, да, я десь… ЦСКА в мене було в районі 1000, в Одесі було 2000 зарплати. Так, так. Добре підняв. Так. І в цей період вже було дуже багато преміальних за виграні ігри. Ми тоді ще приймали в кубку, чи в цей рік, чи на наступний. Ну, на наступний рік ми точно кубок виклику виграли. І були дуже хороші преміальні за ігри, по-моєму, і в чемпіонаті, і в кубку. Тому там було… Тут, коли кажуть, що там можна було за місяць 5-6-7 тисяч доларів заробити, це правда? Ну, я ні. А може хтось там… Були хлопці, які більше заробляли? Напевно, так. Але в нас було… Ну, як по мені, перший рік, наприклад, я пішов в літо заборгованістю по зарплаті 5 місяців. Та. Але літом їх всіх вернули. Це дуже, теж було досить добре, тому що ти завжди… Якщо тобі не платять гроші, ти завжди собі… Тебе себе десь прижимаєш. Бачите, все правда. Так. І тому, так, тобто це був хороший, нас зі мною розрахувалось, по фінансовому плану це був дуже хороший період, два роки. Оце от перерва, поїздка в Болгарію, як вона виникла і для чого, якщо тут так все добре? Там ситуація була така, не залишався Лебединцев Віталій Олександрович, і він знайшов команду в Болгарії. І попросив, ну, взяв з собою гравців з України, в тому числі… Четверо чи п'ятеро там було? П'ятеро, і потім ще було, у нас, по-моєму, там 6 чи 7 було гравців з України. Двоє було з Росії. Так що нам це такий десант був з Радянського Союзу. Така збірна СНД Болгарії. Так. І він попросив, ну, сказав, що він мене бере, і я йому пообіцяв, в принципі, що я його не підведу і поїду з ним. Хоча мене хотіли залишати в Одесі досить сильно, але так, як я вже пообіцяв, максималізм, там, такий молодий, якщо пообіцяв, треба робити, і я поїхав з ним. Якщо порівняти чемпіонати тодішні Болгарії, України, то де сильніше? Ні, тоді чотири команди в Болгарії, вони більш-менш би були десь на рівні тих вищих наших команд в Україні. Тобто там більш-менш, там було 8, по-моєму, здається, команд в їхньому чемпіонаті, але чотири були хороших. А була така мотивація, що це ж ближче до Європи, можливо, хтось побачить там Францію, Італію в запросі? Не знаю, ні, не думав просто мотивації. Взагалі, поїхавши так, що в Болгарії, я дуже не люблю міняти місця
от з Києва не хотів в Одесу, з Одеси тим більше в Болгарію також думав, на що я приїхав. Не було такої мотивації, просто пообіцяв, приїхали і також не жалію, бо була дуже хороша атмосфера. Це маленьке місто Ямбул, 30 тисяч. І як, таке компактне все. Так, як за нас вболівали, це було щось неймовірне. І там дійсно ти виходиш і всі тебе знають, всі з тобою вітаються. Це досить приємно, дуже хороша атмосфера. І ми виграли чемпіонат, і вони, по-моєму, це один раз. І потім вас запросили на матч «Сіть зірок», правильно? Так. І матч «Сіть зірок» був досить красиво організовано. Виходить, команда, яка виграла, нас зібрали ті, хто виграв чемпіонство, і грали по 5 хвилин проти команди «Схід» і «Захід». Тобто було дуже добре організовано, багато людей прийшло, приходили люди, діти, які тоді були, коли я грав, а потім дорослі вже. Там виросли і віталися, то було досить приємно. А де краще забезпечення було, в Болгарії чи в Одесі? Ні, переходячи в Болгарію, було краще, трошки кращі умови. Не сильно, але краще, по-моєму, там на 500 чи на 1000 доларів було. А загалом умови, там зал, тренування, тому що в Болгарії було краще, напевно, тим, що зал там був тепліший, свій зал. Близько було і взагалі там тепліше, там умови були хороші. Так, бо я пам'ятаю, що ми в Одесі, коли грали в Палаці спорту, це був жах, там опалення не було, так що змогли нагріли, а тренувались перед, взагалі тренувались в другому залі, а два-три тренування було в Одесі в лідяному залі. Тому в Болгарії там було краще. А загалом зали України тоді, це всі отакі, як в Одесі? Тоді 90-х, нульових. Це зараз ми там про палац спорту на Сихові мріємо, що там буде великий, 3000, душові опалення, тренування взимку. Ну, більшість залів, да, такі були. Вони там або холодні були, або щось там не було. Потім вже побудувався зал в Маріуполі, то було супер. І потім поступово вже зал в Южний, так. От, спочатку Маріуполь, потім Южний. А так завжди були якісь нюанси по залам, по всій Україні. Так завжди бувало. Повернення в Одесу. Не запропонували в Болгарії продовжити контракт, чи дуже хотілося додому? Дуже хотілося додому, Болгарії залишали. І повернувшись в Україну, Воронін Петрович запросив мене, я з задоволенням повернувся. І фінансово теж складова була ще краще. Тобто кожну клубу все піднімали. Та, досвід. Ігри, напевно, за кордоном спрацював, щоб підняла зарплату. Тактично, в ігровому, там Болгарія, Україна сильно була тоді, особливо в підходах. Я розумію, що тренер ніби той самий, але все одно тренер відгукувався на те, що було в чемпіонаті, інші команди, якийсь стиль. Ні, там виходить, що Лебединцев був тільки на початку, потім він пішов, прийшов тренер місцевий. Ну, в плані тактичному, там було якось так все побудовано, що були хороші молоді гравці, там був місцевий один, талановитий. Був такий кістяк їхніх своїх гравців, вже доросліш. І була поставлена якби комбінаційна ігра тренером, а решту було все на взаєморозумінні і на тому, що досвідчені гравці, вони вже самі розуміли, де треба відкритись, де зробити. Оце по тактиці ми грали там в кінці, в принципі, командно і досить добре. Ми ж в Болгарії ще грали, там кубок не був такий був, і ми прийшли в фінал чотирьох, теж попали. Це були всі здивовані. Коли до нас приїжджала Ямбул, Фенербах, чи там, ну, напевно, не це Фенербах, чи якась там інакше. Але ми і ізраїльські команди, і ми їх там обігрували, вони не розуміли, як, чому так. Ми грали, в принципі, просто команду. Якщо шукати статистику про український баскетбол, це велика проблема, в принципі. І тому я от шукав вашу перед цим нашим спілкуванням. Знайшов тільки в Одесі, що за Одесу зіграли 286 матчів і набрали 3615 очок. Взагалі, в принципі, свою статистику десь вели, рахували. Скільки матчів, скільки в загальному не вів. Пам'ятаю, що коли я грав за Одесу, десь середня результативність була в районі 15 очок. Ну, так виходить, з того 15-18 очок. Так, десь так. Потім, коли вернувся, я пам'ятаю тільки середню. В Южному було десь
10 очок плюс-мінус, в Одесі було 15. І у Львів, коли вернувся десь в районі там 13, і 13-15. На статистику особливо уваги не звертаємо. Ні, так, щоб от іменно мені треба більше. Хотілося забивати, але щоб іменно із-за статистики ні. Це одеський період, що потім був? Це пік кар'єри, це був найкраща форма? Напевно так. Це от іменно другий раз, це був пік кар'єри, це найкраща форма. І тоді якраз був самий хороший пік і в українському баскетболі. Це був з нульових до першої кризи, до 8-го року. Це було супер. На більше коштів, хороші легіонери, хороший чемпіонат, скажімо, навіть 5-й, 6-й, 7-й рік це були такі хороші. Тоді до 8-9-го не розділилися. БК Київ з'явився, який грав в фіналі. Донецьк. Донецьк. Азамаш завжди був, так. Да. Оце було такі наш. Приїжджали такі легіонери, які потім і грали в Євролізі. Це було досить. Там деякі навіть, якщо не помилялися, в НБА потім поверталися. Там було дуже серйозно. То цей період, він такий топовий. Не образливо, що жодного разу на Євробаскет не попали? Що збірною, чого збірною так не складалося? Трошки образливо, і в мене був період, що я міг попасти, і мене викликали в збірну, а це був період, коли розділ був на два. УБР і чемпіонат Українського. І от тоді політичні ігри мене відкликали зі збірної, і я якраз тоді би міг попасти. Тоді Мельничук був тренер збірної, він хотів, і я би попав. Ну, мені не повезло. Образливо, ну що там. Буває, так? Тоді дуже багато говорять, УБЛ – це фактично наслідок політичних ігор. Тоді Коломойський створив чемпіонат своїх команд, так? Наскільки тоді сильно відчували гравці вплив Коломойського? І теж кажуть, що він був мега-щедрий тоді, що в команди вливав великі гроші. Ні, в команди він давав великі гроші. У нас було хороше фінансування, ми грали, у нас не було ніяких проблем. Коли я повернувся в Львівську політехніку, два сезони вони були супер. Тобто по фінансуванню там взагалі не було. Тобто, так, він нормально, але ніякого впливу. Я, наприклад, хтось там мені розказав, він в нього 6 команд, він, напевно, там керує якимись результатами. Теорії змови нас всі люблять, так. Так, я не відчував. Ми виходили, і нам треба було вигравати. І ні одного разу не було, сьогодні треба там Дніпру програти, бо то ми з одного приватного. А от кажуть, що у футболі, якщо коли клуби Коломойського, вони ще більше один проти одного рубаються, тому що він вимагає від них, що не дай Бог будете піддаватися. Я вас. В баскетболі це відчував, що от клуби з орбіти Коломойського ще більше між собою? Та ні, ми просто на кожну гру виходили, нам платили зарплати, у нас і були умови, і ми мали давати результат. Ми виходили і грали по максимуму, кожну гру. Оцей піковий до 2008 року, до кризи, чи відповідає дійсності, що зарплати, не знаю, в легіонерів доходили до 20-30 тисяч доларів? Як найбільше. Найбільше, хтось там стопів по 50, кажуть, що мав. Середній, да, хороші легіонери, я думаю, десь було від 30 до 70 тисяч. Так. Як з українськими гравцями? Наших вже завжди менше дають? Українські гравці менше получали, але получали також досить хороші кошти. Я думаю, що десь, напевно, від 10 до 20-25. Максимальна зарплата, яку ви отримували? Я думаю, що це в той період точно було? Так. Максимальна зарплата 7 тисяч. Да. Плюс премії. Так. Плюс премії, так. Отак і з'явився будинок у Львові. І ще одна квартира, так? Бачите, це для молодих москалівців, щоб дійти до будинку у Львові, пройшло майже десь 13-14 років. Так, от роботи, а не і в 22 я вже все хочу мати. З Одеси в Хімік переходити. Все-таки це такі конкуренти, Одеська область. Чому було прийнято рішення саме в Хімік? Я в Хімік досить хотів там поіграти, там всі умови для того, щоб тоді грати. Школу створили, зал будували. Мітрович тоді, якщо не помиляюся. Так, він був перед тим, і потім вже зал збудували, і він далі залишився. Там ні про що не треба було думати, тільки є баскетбол. Є от відпочиваєш – зал, всі умови, і стабільність, і хороший тренер. Я туди хотів попасти, щоб побути на тому рівні. І тоді в Одесі починали вже такі проблеми трошки з фінансуванням. Перша спроба піти в Южний на щось не склалося, і потім друга спроба мене запросили, я з задоволенням приїхав і залишився. Це два хороших роки були такі ж супер.
Що, чого тоді їж до мене вистачило? 4 роки поспіль команда ставала третьою. Іноземний тренер, шикарні легіонери, прекрасні українські гравці, досвідчені, молоді. І от завжди щось чуть не вистачало. Були хороші перші, другі команди. Ну, а Зумаш, Київ, це ж. Так. По грошах вони були тоді досить сильні. І по легіонерам вони були сильніші набагато. Тобто фінансова складова там також грала сильну роль і в Києві, і в Маріуполі у них було дуже хороше фінансове забезпечення. Ви в першій частині згадували, що Мітрович один з тих, хто найбільше вплинув як тренер і найбільше сподобався. Чому його особливість? Крім того, що він мега емоційний. Ні, там все побудовано, сербська школа. Ти чітко знаєш, що ти мусиш робити. І тобі тренер чітко розказує, де ти мусиш робити в даний момент. Якщо м'яч з цієї сторони, ти стоїш тут. По захисту там взагалі мови не було. Ти маєш чітко виконувати те, що говорить. Я тобі уточнюю, це значить, ця методика ваша тренування, коли ви на тренуваннях берете хлопців, так от розставляєте, показуєте, то це вміється. Мені дуже подобається, і особливо для молодих це супер. Я дуже багато. Чому так? Чому ти так? А чому ти в тому моменті стоїш тут, а не там? Це дуже багато мені Зв'язний Дмитрович розказав. І така смішна. Я в основному, коли я грав в Одесі, двохочковий кидав, перейшовши в Южний. Навіть не прийнято. Знаєш, якщо людина два і вище, то як можна? Ні, ну мені казали, ти середній можеш кидати, але твоя задача туди підшити, боротись, добивати. Філософія більше Лебединцева, ну і потім Воронін також дотримався цієї філософії. А там я зрозумів, що по комбінації досить багато в нападі, я стою за шестиметровою лінією, трьохочковою, тоді 6.25 вона була там. І прийшлось починати кидати, бо якщо б я звідти не кидав, ну ефективно. І знову ж таки, тому в політехніці високі кидають трьохочкові, так? А зараз взагалі. Високий мінімум має мати хороший середній кидок. А взагалі він має вміти все. В тому числі змогти захиститися, якщо в кінці там є такі різні системи захисту, але в кінці буває, міняються всі на всіх, і високий має захиститися ще й з маленьким гравцем. Тому зараз нема поняття центровий, універсальний ігрок. П'ятий номер має і трьошки, двушки, і пройти з поля, і грати на лоупості, тому зараз більш універсальні. Там вже нема таких, що мусить просто стояти під щитом і додавати. Йому довели, він там розвернувся, забив. Такого нема. Я так розумію, хіміка пішли, тому що вони омолоджували склад, вони думали, що щось нове, не так просто. Так, і я завжди мріяв вернутися у Львів, і якраз воно так вийшло, що мене дуже просили у Львів, а в хіміку – так. В принципі, я розумію тренерів, тому що чим старший гравець, він взагалі щось не може виконувати то, що хоче тренер, бо все-таки він. І тому там пішло на омолодження, а мене попросили у Львів, і я з задоволенням пішов. І тоді був самий хороший, минув це перший рік, був дуже хороший сезон. Ми ж боролися з хіміком за третє місце, нам трошки. Чуть-чуть. І тоді йшли розмови про те, що Коломойський не просто вкладав гроші в команду, він від них вимагав наступного. Перша команда, друга команда, зал, структура. Я вам даю гроші, яких вам вистачить на це все зробити. Чи йшли тоді такі розмови? І коли закінчилося це фінансування, він сказав, так я ж вам давав гроші на розвиток. Те, що ви їх там профукали, це ваші проблеми. Ну, напевно, це хороше було. Тоді був дубль. Це було супер. Під кожною командою мав бути дубль. Чемпіонат дублів проводився. Це взагалі супер. Для молодих гравців вони розуміють, для чого вони тренуються. І в них ще є фінансування. Тобто їм там якісь платили гроші, там, я не знаю, може 100-200, комусь $300. Молодий гравець, і в нас ще тут була Львівська політехніка. Ти поступив, в тебе є де жити, годують. Ти тренуєшся, і ти бачиш, куди ти тренуєшся. От основна команда. Це було досить сильно, досить круто. Ну, не знаю, щось... Ні, я знаю, що і там допомагали, якісь гроші виділяли і на наше ДЮСШ. І в той час там якісь навіть були, на певний період, ми навіть в Юбл фінал попадали, просто номерально фінал 4 попадали. Я не знаю, чи з Юбл, коли тютюнники були. Вони якраз тоді були, Зіновій Іванович казав, що вони попали в фінал 4. Це був досить хороший результат. Тобто, може, не встигли побудувати і сформувати, щоб вже наша школа була, але не все від Коломойського залежить. Інфраструктура також має бути. Так.
Тоді дуже велика кількість легіонерів було, і навіть УБЛ, ніби одна з причин створення була, засильна легіонерів, дає їм розвиток українцям. Топ-3 легіонери найсильніші, проти яких грали або з якими грали тоді в нульових в Україні? Їх було багато, це складно. Да. Халід Алімін, такий був в Маріуполі, да, запам'ятався. Да, дуже крутий. Досить, як для баскетболу, зросту, ну досить потужний. Його борода така харизматична. Стається в БК Києві. Грін, чи я не пам'ятаю, другий-третій номер. Запам'ятався тим, що коли треба було забити, в важливі моменти він брав м'яч і забивав. Ти мав такий характер і стержень. Це дуже важлива риса для легіонера, тому що їх беруть для цього. А в нас деякі думають, що ми приїхали сюди. Так що третього важко. Вони всі там були сильні. Такий Лонг був. Чому запам'ятався, це він просто такий, всіми бився, такий жорсткий був гравець. Пам'ятаю, розказували, що в Южному після ігри він там ганявся за кимось гравців, я тоді ще в Южному грав, чекав його спеціально. Ну, мені імпонують такі гравці, не то, що він же там... Але баскетбол — це шоу, це треба такого. Мені подобається, що любими методами виграти. Ну, не такими, щоб вбити, але через боротьбу. Не то, що ти здаєшся і програєш. А от треба виграти. От, напевно, такі. Але було дуже багато, це я отак от, щоб... То треба подумати, а то, що спадає на думку. Політехніка. Хто тоді, на який період за цей час був, на вашу думку, найкраще? Як по тренерах, по складах, який склад? Тому, ну, саме... 7 років. Я не знаю, самий хороший склад був для нас, оце коли я прийшов, і от перший рік, де був Воронін Валентин Петрович, і він зібрав в основному гравців з колишнього СНГ, можна сказати. Там у нас було 2 білоруса, гуртовий Володя був, да. Я, виходить, Женя Анінков з українців. Потім ще були росіяни, там Галяхов, ой, вискочив, ще там був один, забув. Потім Юрій Зомбрашко, латиш, да, був. І ми така от збірна солянка, там нас, і Володя Голубів, да, був, да. У нас була супер атмосфера в команді. Ми просто були як однаково, ми зустрічались командою до одних гостей, до других, десь виїжджали, зустрічалися. Тобто оцей от перший рік – це було ідеально. Нам, для нас тільки треба було основне, щоб тренер дав якусь там установку, все, ми розуміли один одного співслова. Тобто ми самі читали ігру, якщо ми бачили… Ну, досвідчені. Там були всі досвідчені. Ми десь бачили якісь… Нам нічого не треба було, ми все доіграли. Ми грали за рахунок досвіду. І тому, коли ми грали з Южним, а я дружу тоді, Андрій Корочкін, капітан Южного, і він каже, береш поодинці, ми ж сильніші. Як ми вас не можемо виграти? Ми грали тільки за рахунок команди. Як тоді гравці реагували на створення УБЛ? Тоді фактично сказали, Тарас, хлопці, все, ми відділяємося, ви програєте в новому чемпіонаті. Тоді ж дуже УБЛ, це правила протягом сезону мінялися, суддівство були проблеми. Єдиний плюс, що обов'язково мусить бути на майданчику українець. Я б не сказав, щоб там щось було. Це був хороший чемпіонат. Тільки все одно він втратив від того, що розділилися. Коли об'єднуються, це був сильніший. А так по організації, по всьому, це був непоганий чемпіонат. Хороші легіонери були, цікаво було грати. Ну тільки шкода, що розділилися, бо на той час, якби ми не ділилися, ще б був сильніший просто чемпіонат український. Ну, якщо говорити з футболістами за 13-14 рік, вони всі жаліються, що зарплати зменшили в 2-3 рази. Як на баскетболі тоді відбувалося? Ну, те, що у нас багато клубів почало зникати зразу баскетбольних. Як тоді відбилося це? Ну, так само в нас дуже, да, фінансування досить сильно. Та, я ж пам'ятаю, я тоді доігрував, то був останній сезон, ну, не останній, але такий, там, поїхали в Дніпродзержинськ, Зара Кам'янське, і все було з нормальною фінансуванням, і в нас був результат, і тоді революція, і все закривалося зразу.
Просто зразу. Можна говорити, що це був останній сезон, де баскетболіст Ярослав Зубрицький заробляв кошти? Так, це був останній сезон. Не, я заробляв кошти. Можна так сказати. Потім я доіграв у Львові, але, на жаль, це вже не то. І от у Львові є особливість того всього догравання. У вас був тренер молодший на 16 років, Макс Фомічов. Як це? Як це з ним працювати? Чи він дійсно такий класний тренер? Тому що коли він був тренер, ніхто ж проти нього нічого не говорив. Але вже пройшов час, чи був він такий крутий спеціаліст, як про нього розказував Полистецький? Ні, він був молодий тренер, і ясно, що він багато чого не знав. Але що в ньому було, він хотів розвиватися, він щось там шукав, він щось вимагав від молодих гравців. Якісь з нас там були недорозуміння, але це зрозуміло, він молодий, я там досвідчений, я ветеран, то я там, в мене якісь були проблеми здоров'я, то мене перевели на тренерську діяльність, потім його зняли, потім мене вернули, я почав грати, він вернувся, залишив мене. Ці нюанси. Як тренер, він вчився. З нами він вчився. Він прийшов, він був молодий, він на нас вчився. І були деякі в нього помилки, але він любив баскетбол і йшов крок за кроком. Чи була така річ, що там він дає установку, а гравці казали: Ярослав, то робимо? Чи він не то, що каже? Ні, я взагалі не старався влазити. Тренер дає установку, може, якщо десь там в ході гри міг щось сказати, як робити, але якщо тренер дає установку, ми її виконуємо, а потім дивимося, виходимо на чому. Оці всі перипетії пов'язані з однією людиною, такою особливою для львівського баскетболу. Я думаю, вболівальники не дуже його люблять. Кирило Погостинський, та, який тренував, і генеральним директором був, то знімав, то вертав. Коли призначав, казав, який крутий тренер. Коли звільнив, казав, нічого не виправдав, а потім вертав Макса і казав, ми просто психологічно зіграли для гравців. Що це за особа була, Кирило Погостинський? Що це за людина? Людина, він директор клубу. Це його посада, він це вміє робити. А знімалися, що Фомічова, його зняли, то не він його назад повертав. Це була вказівка зверху, щоб його вернути. І тому, як директор клубу, він же ж не може потім сказати, що да. Тобто його зняли, потім щось там подивилися, вернули. Як директор клубу, він зі своїми обов'язками справлявся. А як тренер? Він же ж і тренував. Він тренував, але ви ж розумієте, якщо тренер, він же ніде до того не тренував. Він був непоганий баскетболіст, він розумів баскетбол. Але прийшовши тренер, він старався, він навіть нас питався. Ми захищаємося так, якщо ми говорили, а треба так, так, о, він не заперечував. Тобто в нього не було так, робимо так, тому що він розумів, що він, ну, скажімо, недосвідчений тренер, і він прислухався до нас. І це також було вимушено, що він був тренером. І він це прекрасно розумів. Ніхто не дуже хотів іти вже в політехніку. Так, і тому це було просто... За цей період залишились якісь борги? Тобто, чи з команди всі, які грали, з вами все розрахувалися? Ну, я хочу сказати, така довга кар'єра. Недорозрахунок був в Одесі. Там завжди був принцип, залишаєшся, отримуєш в останній місяць. Ну, 5 місяців, що до літа, так? Ні, ну тоді, але тоді все розрахувалось. Та, але недорозрахувалось трошки в Одеса. З Денді Баскетом не можу сказати нічого, бо там були така тяжке, з нами не розрахувалися, але я отримав квартиру, яка в мене в контракті, тут питання знімається абсолютно, і я задоволений кар'єрою, та що мене запросили, то супер. І, напевно, в кінці, як завжди, у Львові своїм, як завжди, трошки недоплачують, тому в кінці трошки був недорозрахунок. У Львові, але то вже були такі смішні гроші, що то, ну, то ж не можна забути. В кінці ще Львів відзначився тим, що в 15-16 році аж дві команди були. Як тоді був поділ, це ж гравців Галичина і це Львівська політехніка. Взагалі, якось гравців ділили, як ви це Ні, там все було просто. Ми просто створилась команда як студентська. І в нас були просто студенти, ті, хто в нас були. А там Галичина, залишились ті, хто був в Галичині з молодих гравців, які вже грали, вони там і залишились, там тютюнний. Колишній дубль. Так. І вони там залишились.
А я набрав молодих, і було ще для мене добре, що завжди можна було, я до Кирила Погостенка звертався, зіграємо спаринг, без проблем. Для молодих гравців це було тільки то, що знову розділився, це ж друге розділення чемпіонату, це було ще гірше. Цей чемпіонат тоді не доіграв нормально, тобто знову були якісь політичні моменти, і для баскетболу це було гірше. І назвіть збірну гравців, п'ятірку, так? Нульових десятих. Ой, з нульовими десятими, там треба дійсно подумати. По-перше, ну, напевно, Лебедєв – це перший-другий номер. По високим. Зараз. Будемо думати. Годинничок зробити так. Цок. Перший номер. Тоді в збірних, я не знаю, ну, Раєвський Олександр, він і був і першим, але він такий більше атакуючий, але його можна поставити на першу. Потім, напевно, Артур Дроздов, третій номер. Швидше за все. Потім з високих четвертий і п'ятий. По п'ятому. П'ятий все-таки, напевно, Григорій Хижняк. Швидше за все. І по харизмі, і по грі. Так. І, напевно, все-таки я би поставив на четвертого Ліщика. Швидше за все. Ну і можна, якщо замінити, то... Ну, але Станіслав Медведенко, він більше також четвертий, але я би Ліщука. А якщо з Хижняком, то можна би було туди поставити. От таке десь. Так. Ми закінчили розповідати про нульові десяті. Нагадуємо, що ви нас можете подивитися ще про 90-ті. І буде ще невеличка третя частина, а що ж відбувається з баскетболом у нас зараз і що з баскетболом у Львові. Не забуваємо підписуватися і коментувати.